Добрий вечір. В ефірі новини на Йомиколаїв. Студія Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Внаслідок аварії поблизу Баштанського кільця травмувалися двоє людей. Одна людина загинула. Миколаївці відзначили 206-ту річницю від дня народження Тараса Шевченка. На вулиці Соборній відбувся благодійний ярмарок в підтримку пацієнтів Миколаївської обласної дитячої лікарні. Двоє травмованих та один загиблий. На автодорозі Н-11 Дніпро-Миколаїв сталася дорожньо-транспортна пригода. Баштанське кільце поблизу траси Н-11 – те саме місце, де сталася аварія. За інформацією поліції, водій автомобілю «Вольво» не впорався з керуванням та виїхав за межі проїжджої частини. Тут колишній блокпост. Автомобіль прикинувся у бліндаж. Його глибина близько 2 метрів. На місці події – механічні рештки автомобілю, залишки панелі управління, скло. Підказано фактом, що через початок кримінального провадження за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України і порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортом особами, які керують транспортними засобами, що спричинили смерть. Санкція вказана, що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або безстроково. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини та причини автоаварії. Працювали слідчо-оперативна група та експерти. 20-річна пасажирка «Вольво» загинула на місці. Ще двох травмованих забрала карета швидкої медичної допомоги. Один з них знаходиться у реанімаційному відділенні Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. Було двоє постраждалих. Один із них в реанімаційному відділенні ще знаходиться. Це травматологічний хворий там, з переломами. Згідно того, що можу сказати, це кажу, що пацієнт один знаходиться в реанімаційному відділенні, травми отримані, вони життю не загрожують. Це ще що хочу додати. Всю допомогу, яку потрібно, йому надали. Нагадаємо, 8 березня о 21:00 на автодорозі Н-11 Дніпро-Миколаїв неподалік села Мішково-Погорілове сталася аварія. Водій автомобілю «Вольво» виїхав на внутрішню частину Баштанського кільця. Автомобіль впав у бліндаж. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 206-ту річницю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка відзначили у Миколаєві. До пам'ятника поету поклали квіти та зачитали вірші. Навіщо біля пам'ятнику Тарасу Шевченку зібрались 60 людей. Почали з гімну України. Згинуть наші Присутні зачитали вірші Шевченка. Не дуріть самі себе, учитесь, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Декламували і вірші, присвячені Шевченкові. Якби кохались, та не з москалями, якби у серці рідне берегли, якби братались, та не з ворогами, то вже давно б ми вільними були. Єдиний присутній на заході представник влади – міський голова Олександр Сінкевич. На жаль, небагато так людей, як ми бачимо сьогодні, як і завжди, в принципі, біля цього пам'ятника. Буденні проблеми, ковбаса, холодильник і все інше закриває собою ті речі, за яких, в принципі, існує людство. Культура. Культура і нація. Тому я хотів би всіх вас сьогодні привітати з цим святом, з цим однозначно святом для нашої держави. І побажати всім нам боротися за нашу з вами культуру. Присутні поклали квіти до пам'ятника. Філологиня Інна Береза до пам'ятника поетові 9 березня вперше прийшла у 70-х роках минулого століття. Жінка говорить, Шевченко – символ нації. Але в навчальних програмах шкіл та вишів бракує достатнього сучасного перепрочитання його творчості.
Щоб відповідало не отому дідові Шевченко у кожуху, а щоб це був молодий отой, талановитий, дуже звитяжний Шевченко, який готовий був все, і картини малювати, і співати, і зустрічатись з дівчатами, і одягати модний, не кожух, а модний одяг, і епатувати. Кожух – це епатація в нього була. І в той же час писати такі твори, які діставали до печінок владу. Для 16-річного Андрія Гавриленка Тарас Шевченко – кумир, а настільна книга хлопця – кобзар. Шевченко для нас усі часи був завжди, якщо так сказати, героєм. Тому що в всіх його віршах ми можемо навіть прослідкувати сучасні події, які у нас відбуваються. Це і Україна тебе роздеруть на частини, і там і москалі, і таке інше. І ось він завжди є цим таким, як кажуть, може це буде пафосно сильно, але він дійсно є пророк, і він дійсно є тим прикладом для наслідування всіх українців. Організатор акції Юрій Діденко говорить, сьогодні ведеться недостатня просвітницька робота щодо популяризації української культури. Не було ще року, щоб патріоти миколаївські, рухівці, просвітяни, ну всі свідомі миколаївці не приходили до пам'ятника. І завжди приємно, що є невелика, але є частина українці Миколаєва, які приходять саме в цей день і вшановують Тараса Григоровича, бо дійсно це є пророк, батько української нації, співець української нації, ну і людина, яка дійсно зробила українців знаними і відомими у світі. Валентина Гурова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Лікарка-терапевтка Алла Олексієнко з нагоди Міжнародного дня жінок розповіла кореспондентам Суспільного про особливості своєї професії. Жінка лікує рятувальників. Огляд пацієнтів, призначення ліків та робота з документами. Так починається робочий день лікарки-терапевтки Алли Олексієнко. 17 років тому вона переїхала з Харкова та залишилася в Миколаєві. З 2006 року працює начальницею пункту охорони здоров'я головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Говорить, що іншої професії ніколи не бажала і не уявляє себе кимось іншим, окрім як лікарем. Я дуже люблю свою професію, і лікар – це спосіб життя, це навіть не професія. Тобто 24 години на добу, і я дуже люблю, завжди відповідаю на дзвінки, навіть вночі. І я дуже вдячна своїм пацієнтам за те, що вони звертаються, бо це для мене як сенс життя. Під керівництвом Алли Олексієнко троє підлеглих. У пункті охорони здоров'я щоденно надають пацієнтам амбулаторну допомогу, зокрема фізіотерапевтичні процедури та ін'єкції. Ви знаєте, наша Алла В'ячеславна дуже має хороший підхід до людей. Мабуть, це в нашій професії саме головне і саме героїчне. Євген Півненко працює водієм. Має перед початком роботи обов'язково перевіряти в медичному пункті стан здоров'я. З яким би настроєм не йшов на роботу, у медпункті завжди тобі раді та привітні. А це і налаштовує на краще, каже чоловік. Ну, буває так, заходиш, що спина болить, зігнеся чи кряхчеш, але В'ячеславна вже сміється. Каже, що треба на лікарняний, кажу, чи треба вже шкуру портить. Завжди знаю, з чим ми можемо звернутися, і наразі можуть надати завжди першу допомогу таку, що зняти симптоми, а потім уже призначити лікування. Про своїх пацієнтів лікарка говорить так. Офіцер – це є завжди чоловік з великої літери. Вони дуже уважні, дуже інтелігентні, да, порядні. І з ними дуже легко домовитись, вони дуже слухняні і завжди виконують мої рекомендації, тому завжди гарний результат і швидке оздоровлення. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На вулиці Соборній біля Каштанового скверу відбувся благодійний ярмарок лікування без болю. Збирали гроші для закупівлі ланцетів для збору крові пацієнтів Миколаївської обласної дитячої лікарні.
Зазвичай свої іграшки Лада Фісунова дарує знайомим або онукам. Цього разу продає, аби долучитись до збору грошей хворим дітям. Ціна цієї ляльки – 150 гривень. Повністю ручна робота з гіпоалергенних ниток. Зв'язана гачком за 3 дні, говорить майстриня. Ця лялька стирає, ну, її можна стирати, її можна купати, потім віджимаєте, сушите, і вона знову таку форму саму буде мати, тобто не деформується. На ярмарку 4 локації, на одній із них 2 майстер-класи. Ціна – 50 гривень. Тут роблять рамки для картин та фото, а також розписують пряники цукровою глазур'ю. Так, а тепер лепесток, який не рядом, через один, щоб вони не склеїлися, хорошо? Заготовок напекли вдосталь, каже Анжела Садохіна, ділиться рецептурою печива. Мед в основі йде, імбір, мускатний горіх, кориця, какао, там багато спецій, і все на основі меду робиться, там рідини немає. Пряник довго готовиться, довго відстоюється, і потім от це глазурь, це сахарна пудра і білок. Миколаївців частували та продавали сувеніри ручної роботи з фетру, глини, шкіри тощо. Це всі небайдужі особи. Я ж кажу, оце наш християнський проект «Милосердя в дії», нас приблизно 5-10 чоловік і благодійний фонд сприяння дітям. Все. Інші просто небайдужі миколаївці, які захотіли щось спекти, щось зробити своїми руками для того, щоб ми могли це продати і зібрати кошти. До цього у нас була в школах акція, яка називається «Коробочка хоробрості». Всі дітки збирали в школах і також різні проекти, збирали коробочку, різні іграшки, різні канцтовари для того, щоб дитинки, які взяли аналіз, можна було потім взяти в коробочки, якийсь світ, так сказати, утішительний приз. Долучилось до акції подружжя Зваричів Ігор та Анна. Придбали морозиво та каву. Це насправді дуже круто, що є такі люди, які жертвують своїм часом, фінансами, приходять і допомагають дітям. Я їм дякую. Катерина Максименко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Акція тривала з 12 до 18 години. Зібрали 7 245 гривень, які будуть передані Миколаївському обласному благодійному фонду сприяння дітям, що опікується Миколаївською обласною дитячою клінічною лікарнею. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарного вечора.